Доброго дня, до вашої уваги денний випуск новин на каналі Кіровоград. На кришуванні наркобізнесу затримали двох поліцейських на Кіровоградщині. Попалися підполковник та майор Олександрійського міськвідділу поліції, які займають керівні посади. Вони вимагали щомісяця 10 тисяч гривень від місцевого жителя за непритягнення його до кримінальної відповідальності. За це дозволяли розповсюджувати наркотики. Затримали підозрюваних під час чергової передачі данини слідчі прокуратури області спільно з працівниками СБУ та поліції. Оперативники задокументували три такі факти передачі на суму 30 тисяч гривень при затриманні в одного із фігурантів. Справи вилучили пакетики із речовиною, схожою на наркотики, і наразі вона проходить експертизу. Їм інкримінується стаття 368, частина 3. Це вимагання та одержання неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також слідчим готується клопотання до суду про обрання стосовно поліцейських, міри запобіжного заходу, а також клопотання про відсторонення поліцейських від займаних посад на час досудового розслідування. Керівники ОСББ проти відкриття спецрахунків у казначействі. Вони вимагають скасувати відповідну постанову Кабміну від 14 січня, через яку вони не можуть отримати кошти на субсидії. Півсотні представників ОСББ Кропивницького приєдналися до всеукраїнської акції. Свою позицію висловили під час мітингу. Його влаштували на площі перед міською радою. Кажуть, цією постановою держава намагається контролювати кошти об'єднань і користуватися ними. Компенсація пільг згідно постанови має надходити на спецрахунки і мати цільове призначення. Через регулярну затримку державних виплат мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть комунальні послуги власними коштами, які б могли витрачати на інші потреби – домоволодіння. На думку протестувальників, компенсації від держави чекатимуть місяцями. Вимоги та претензії виклали в письмовому зверненні до міської, обласної влади і Кабінету міністрів. До мітингувальників вийшов керівник управління соцзахисту населення Подільської райради. Держава постійно затримує виплати за субсидії і пільги. Ось на сьогоднішній день, наприклад, моєму СББ заборгованим більше як 3 місяці. Це майже 50 тисяч. Уявіть собі, яка це сума велика. Але ми погасили всю заборгованість, вірніше, не заборгованість, всі платежі за 17 рік за рахунок тих мешканців, які не отримують пільги і субсидії. Субсидії і пільги – це адресна допомога держави. І потрібно якнайскоріше привести монетизацію. І адресно людям компенсувати ці витрати на комунальні послуги, а не вмішувати ОСББ, яке не є надавачем послуг. Якщо ми відкриємо ці рахунки, повірте, місяць, два, три, вони нам нададуть новий статус платників податків. Зараз виникли складності саме з тим, що наші ОСББ не готові працювати в такому режимі, а саме відкривати рахунки в казначейство, використовувати їх прозоро і відкрито, тобто на ті цілі, які вони повинні використовувати. Але хочу сказати, що ситуацію уряду відомо. Нещодавно, буквально декілька днів назад, збиралися відповідні наради. Є протокольне доручення віце-прем'єр-міністра Зубка про те, щоб удосконалити цей порядок. Можливо, ОСББ будуть взагалі виключені з цього переліку і будуть отримувати свої розрахунки вже за старим порядком. Відремонтовану амбулаторію відкрили в селі Дмитрівка Знам'янського району. Разом із оновленими приміщеннями лікарі отримали також і обладнання. Кошти на ремонт і оснащення виділила сільська рада, витратили понад 1 мільйон гривень. Умови, в яких лікуватимуть жителів села, бачив наш Микола Мумига. Дмитрівську амбулаторію загальної практики сімейної медицини почали ремонтувати у вересні минулого року. Оновили фасад, виконали внутрішнє оздоблення, замінили проводку, переобладнали систему опалення. Також закупили нові меблі, комп'ютерну техніку та медичне обладнання. Із обладнання медичного, так, це закуплені автоклав, закуплений сухожар, є у нас апарати для фізпроцедур. Так, практично в даний час ми працюємо новими апаратами, які повинні бути згідно наказу. Також в амбулаторії встановлять УЗД-апарат. Зараз він проходить діагностику у Кропивницькому. Доукомплектовувати медзаклад планують і надалі. Обладнання, якого не вистачає, закуплять після наступної сесії сільської ради. Дещо з меблів, чого недостатньо. Треба доукомплектувати лабораторію, яка буде функціонувати після закінчення навчання середнім медичним персоналом. І дещо добавити із медичного обладнання. За день амбулаторію відвідують до півтора
півсотні жителів Дмитрівки та ще п'яти навколишніх сіл. Після створення об'єднаної територіальної громади кількість пацієнтів зросте. Територія дуже велика, вона налічує більше 5 тисяч чоловік, а із об'єднаною Макарівською сільською радою це буде десь близько 5 тисяч 400 чоловік. Тут надається спектр всіх послуг, які необхідні для першої медичної допомоги. На будівництво сільських амбулаторій у цьому році в область має надійти 100 мільйонів гривень з державного бюджету. За ці кошти збудують 25 нових типових амбулаторій, розповів директор обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко. Типова амбулаторія від цієї відрізняється тим, що окрема половина буде виділена для житла медичних працівників, які будуть там і жити, і працювати разом. Окрім того, ще будуть побудовані окреме приміщення під автомобіль, який буде знаходитись біля амбулаторії. І насправді це типово приміщення. Зараз ми знаходимося для групової практики, тобто коли декілька лікарів працюють. Нині в Дмитрівській амбулаторії надають послуги два лікарі загальної практики, стоматолог, акушер та 10 медичних сестер. Микола Мумига, Володимир Волок, День за днем. 66 мільйонів гривень аліментів на користь майже 13 тисяч дітей торік примусово стягнули державні виконавці Кіровоградщини. Зі вступом у силу нового закону, який вдосконалює порядок примусового стягнення аліментів, відповідальність батьків посилиться. Закон вступить в дію 6 лютого і дозволить державним виконавцям без рішень суду виносити постанови про обмеження прав виїзду за кордон, заборону керувати автомобілем та мисливською зброєю при наявності заборгованості понад півроку. Ми матимемо деякі інструменти, такі як новий окремий реєстр злісних неплатників аліментів, щоб ми всіх героїв в кавичках бачили в обличчя. Крім цього, ми матимемо змогу, наші державні виконавці, виносити постанову без участі уже суду, якщо заборгованість сягатиме більше ніж 6 місяців по виконавчому провадженню. Хочеш служити за контрактом? Пройди випробування. У Кропивницькому проводять відбір на контрактну службу до 3-го окремого полку спеціального призначення. Відбір проходить щотижня, вівторок і четвер о 7:30. Чоловіки віком до 35 років, які бажають вступити до сил спеціальних операцій, мають подолати випробування. Вони здають такі нормативи, як віджимання, підтягування, 100-метрівку і біг на 3 кілометри. Потім їх тестує психолог. В середньому із 10 претендентів відбір проходять двоє, кажуть військові. Ребята приходят на КПП, контрольно-пропускной пункт 3-го отдельного полка специального назначения, во время 7:30. И приступаем к этапу отбора на контракт сил специальных операций. Он себя включает общую глубокую разминку и выполнение нормативов, 3-4 нормативов вправ. Высота, взрывная реакция, выносливость и силовые виды. При этом между ними короткий промежуток, дабы мы на них могли еще воздействовать морально-психологические качества, их выявить слабости. Оновлений стадіон для бейсболістів 17 років тому у селищі Нове збудували спортивно-оздоровчий комплекс «Юність». Сьогодні на ньому тренуються і грають 4 команди юнаків і дівчат – чемпіони України. Торік Новинський центр дитячо-юнацької творчості переміг у конкурсі міських проєктів «Громадський бюджет». Завдяки цьому у нинішньому році реконструкція комплексу. Що планує зробити, розкаже Олександр Сметанко. Центр «Юність» представив на конкурс проєктів «Громадський бюджет» один великий та 4 малі проєкти. Перемогли два. Це проєкт «Сучасний концертний комплекс», амфітеатр, який буде в кінці цього поля. І також виграли проєкт «Глядацькі місця для бейсбольного стадіону «Юність», на якому зараз присутні. Ми давно мріяли, щоб реконструкція стадіону почалась. Ще багато років тому, в 2000 році, ми почали будівництво. Потім силами наших тренерів, силами наших викладачів ми його трошки облаштовуємо. Один з тренерів, який щороку власноруч допомагали в облаштуванні стадіону, наставник кадетської збірної України з бейсболу Сергій Лимаренко. В даному випадку, як для тренувального процесу, воно підходить добре. Тобто ми, як говориться, довольні, що у нас є своє. Але для того, щоб воно було цивілізовано, воно було настояще, з забором, з дренажом, з інфраструктурою, ось тут, де можуть сидіти батьки. Звісно, що потрібні фінанси, трохи інші, ніж ми самі, як говориться, тренера, разом з дитячим центром. І, ну, місцева влада зробить, ну, цього дуже недостатньо. На цьому стадіоні займаються півтори сотні юних гравців.
проводятся соревнования бесспорно разного ранга. То есть начиная от чемпионата города и заканчивая всевозможными турнирами, вплоть до чемпионата Украины. Проводяться на стадіоні «Юність» і чемпіонати України із софтболу. 90% проходять на цьому стадіоні. Також ми в цьому році, дітки наші до 13 років, але їм 8-9, до 10 років. У нас команда була дуже молода, на 3 роки молодша, стала чемпіонкою України. Реконструкція арени дозволить знову приймати у селищі змагання міжнародного рівня, вважає Віктор Савицький. У нас проводились чемпіонати Little League. Приїжджали американці сюди. Стадіон великий, є можливості всі для того, щоб він розвивався і надалі. Ми плануємо зробити глядацькі місця, зробити стяжку, тому що змагання, які тут проходять, це міжнародного рівня. І треба зробити все для того, щоб наш бейсбол в місті процвітав. Реконструкція спортивно-оздоровчого комплексу «Юність» розпочнеться у березні. На оновлення витратять 1 мільйон 150 тисяч гривень. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. День за днем. Такими були новини на цю годину. Дякую, що з нами.